Після оголошення карантину більшість працівників санаторію Дениші пішли у вимушену відпустку без збереження заробітної плати, говорить керівник підприємства Віталій Жулинський. За його словами, часткова компенсація втраченого заробітку для працівників, яка надійшла, дала надію на збереження колективу підприємства та робочих місць. Ми пішли в вимушену відпустку з 30 березня і по цей час в ній знаходимося. І за даний період нам прийшла компенсація по безробіттю. І ми всі отримали на свої карточки заробітну плату за квітень місяць. Сказало наше керівництво, що нам також вже буде ще виплачено і за травень місяць. Коли нам прийшли кошти на карточку, це була велика радість. Хочемо, щоб цей ковід пішов від нас. Хочемо працювати, хочемо приймати людей. 189 працівників санаторію отримали часткову компенсацію, втрачену у зв'язку із карантином заробітку за квітень, говорить керівник Віталій Жулинський. Зараз у центр зайнятості готуються документи для отримання такої допомоги для працівників і за травень. В закладі працювало 322 особи, але по певних параметрах, за яких надавалася допомога по частковому безробіттю, у нас в закладі скористалися цією допомогою 189 осіб, і ми вже отримали першу допомогу за 2 дні березня і за квітень місяць в розмірі 618 тисяч. Розмір виплат встановлюється за кожну годину скорочення робочого часу із розрахунку 2/3 тарифної ставки, але він не може перевищувати розміру мінімальної заробітної плати, говорить керівниця обласного центру зайнятості Галина Корінна. За її словами, гроші, отримані по частковому безробіттю, не оподатковуються. У нас вже є пакет 255 підприємств, і по 240 підприємствах у нас прийнято позитивне рішення. А це означає, що 2930 громадян області можуть отримати дану компенсацію від 5 тисяч гривень до 670 тисяч гривень. Безперечно, право на цю компенсацію мають представники малого та середнього бізнесу, а також представники ФОПів, які мають найману працю і мають ФОПи без найманої праці. Дані кошти передбачені службі зайнятості і виділені із стабілізаційного фонду. Для нашої області поки що передбачено 20 мільйонів. Не всі керівники хочуть скористатися даною допомогою, тому що ця допомога йде напряму на рахунки працівників. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.